Приветствую, друзья. Зовут меня Дмитрий. Сегодня нахожусь в городе Львов. Сегодня официально выносят дедов и празднование Рождества в городе. Как это все происходит, вы можете посмотреть дальше. Шановні друзі, львів'яни та гості нашого міста, з любов'ю і турботою до всіх вас просимо одягнути маски і дотримуватися соціальної дистанції. Надійшла найулюбленіша пора Різдвяні свята. Під яскравою зіркою, які єднаються і згуртовуються люди по всьому світу. Кожна родина збереться на святу вечерю, щоб у тісному родинному колі зустріти молитвою народження Божого Сина, просити у Богородиці заступництва та миру для України. І традиційно, окрім 12 страв, у кожному помешканні на почесному місці має бути дідух. Для багатьох з нас Львів є рідною домівкою, тому сьогодні ми встановлюємо у центрі нашої домівки дідуха, символ добробуту та єдності поколінь. Як оцей сніп збіжжя, дбайливо оплетений, щоб жодна стеблина не загубилася, так і кожна людина має бути шанована в родині та громаді. Для благословення та молитви запрошуємо настоятеля храму Стрітення Господнього Української Греко-католицької церкви отця Михайла Білецького. Христос рождається. Хочу подякувати пану міському голові, організаторам цього різдвяного заходу, також всім учасникам. Знаєте, він мені пригадує про багато моїх дитячих свят-вечорів. В колі традиційної української сім'ї, де присутні багато поколінь, і де все нагадувало про Різдво. І Кутя, і Дідух, і Єлинка, і мелодійна Коляда. Щось подібне, як наліпки на холодильнику, є нагадуванням про незабутні подорожі, цікаві зустрічі і важливі справи. Так нехай цей дідух посеред цієї площі з року в рік буде для усіх нас, для містян і гостей, символом достатку і надії на те, що Господь і надалі про нас опікуватиметься, годуватиме нас, як годує усе створіння. Помагай нам, Боже, на цей новий рік, що він був кращий, як торік. Дав ти, Господи, Боже, до Різдва діждати, дай і до Богоявління,
а від Богоявління до Стрітення, а від Стрітення до Воскресіння, а від Воскресіння до Вознесіння кожному чоловіку, скільки ти сам відміряв віку. Ну і скільки ми перебуваємо в таких екстраординарних обставинах цьогоріч, то закінчу традиційним львівським віншуванням. Ковід, ковід, ковідниця, гарна в масці молодиця, а без маски не така, дайте антисептика. Але лише для того, щоб в доброму здоров'ї, відповідально, в різних частинах міста нашої країни, в домівках наших рідних, голосно сказати, Христос рождається. Дякуємо отцю Михайлу за втішне слово і молитву. Запрошуємо до вітального слова міського голову Львова Андрія Садового. Всечесний Отче, дорогі друзі, колеги, депутати міської ради, всі громадяни нашого міста, Христос се рождає. В народі кажуть, дідух до хати, вся нечисть з хати. А що собою символізує наш дідух? Це наша єдність. Коли ми є разом, тоді є велика сила. Сьогодні ми по-особливому виносимо дідуха. Немає великої юрби, немає багато дітей, і тільки наші рідні, близькі. Сьогодні особливо хочу подякувати нашим військовим, які сьогодні разом з нами мають честь виносити цей дідух. Хочу подякувати нашим медикам, тому що ми, власне, через цей рік краще зрозуміли важливість всіх наших медиків. Хочу подякувати курбасам, які з нами, і всім вам, людям доброї волі, які сьогодні тут. Різдво – це особливе свято для всіх нас. Ми очікуємо чуда народження Ісуса Христа. Ми очікуємо більшої любові, більшої радості. Але ми повинні знати, що джерелом любові також є кожен з нас. І коли кожен з нас відкриє себе, своє серце і буде наповнювати цей світ любов'ю, радістю, воно буде вертатися до нас. Я всіх вас люблю, бажаю всім багато добра, успіхів і процвітання. Дай Боже нам мудрості всім і здоров'я. Христос це рождає. І урочиста мить, ми цей наш дідок зараз робимо повноцінним. А, і пан Микола, він робить цей дідух. Велика вам реклама. Кому такий треба, можемо зробити, але менший, бо найкраще має бути у Львові. Дякую. Так, урочиста мить. Оплески. Дякую. І привітати шановних львів'ян та гостей нашого міста колядою сьогодні також прийшли учасники гурту «Курбаси», колядники товариства «Лемківщина» і львівський муніципальний хор «Гомін». Запрошуємо всіх присутніх долучитися до різдвяної коляди. Вони та води,
Боже, у полі роду, у полі роду, у хату згоду. Дай же вам, Боже, широкі ниви, а на тих нивах рясні ячмені, в перо пернисті, в зерно зернисті. Віншуємо вам щастям, здоров'ям, многі літа, щасливі літа. Христос се рождає! Сталася нам велика новина, Діва чиста породила сина, той короні Анецькій, той чистоті Панецькій, той хвили, той хвили, той хвили, той хвили. Віншую вам, господарю милий, щебися вам, полишки родили, щеби черту порскали. Віншую вам, господиню мила, щебися вам пшеничка родила, передню си сховайте, а позадню нам дайте. Той хвили, віншую вам, ви гарні дивочки, щоб стримали на лавах віночки, щоб не мужі до столи. Той хвили. Сталася нам велика новина, Діва чиста породила сина, той роді Анецькій, той чистоті Панецькій. Поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай се ховає, а град, огонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця. Бо плеє мій зоря сіяє, там грають грою, чангели, наші розводні бандури, грою, чангели, наші розводні бандури, речі стаді. Дякую.
дріжча дрівочка прилетіла. Самі пекли, хорошої якості. Є з маком, є з малиною, які впаде той хто? Ти співала чи ні? Дякуємо всім, ми вас всіх любимо. І сьогодні вечором всі за родинними столами прославляємо народження Ісуса Христа. Домовилися? Благаю всім успіхів. Дякую. І велика подяка депутатам міської ради. Вони сьогодні всі разом. Це успіх. Дякую. Прошу. І Олегу вишні теплі. Дякую всім. Це на обліку десь там стоїть. Нехай дух цього щедрого золотого звіжжя, як символ сили, єдності та добробуту, залишається з нами на весь рік. Радіємо народженню Сина Божого, який і вдома, і в щасну годину, яку зараз переживаємо, тримає під своєю опікою всю нашу рідну Україну. А щоб свята були радісними та безпечними для нас та наших близьких, пам'ятаємо? Носити захисні маски і дотримуватися соціальної дистанції. Святкуємо безпечне Різдво у Львові. Христос рождається! Ну что, друзья, вот так проходила официальная часть выноса дедуха и празднования Рождества в городе Львов. Если вам понравилось, ставьте лайк, пишите, как празднуете Рождество именно вы. Мне будет... Пишите об этом в комментариях, будет очень интересно. Если вы еще до сих пор не подписались на канал, подписывайтесь и нажимайте колокольчик, чтобы не пропускать интересные и полезные видео. До встречи в следующих видео!